біженців з материкової України до Криму немає. Інформацію про втікачів, яку поширює самопроголошена влада півострова, спростовує Держприкордонслужба. І додає, пасажиропотік із окупованого півострову за останній тиждень впав на чверть. Нині це 4 тисячі людей за добу. Перевіряють усіх прискіпливо, адже є інформація, що російські провокатори можуть віджати з підробними українськими паспортами. Напружена ситуація нині на кордоні з Росією, де агресор збільшує кількість військових і техніку. Тож українських вартових має побільшити майже на 4 тисячі. Їх набиратимуть із тих, хто служив у прикордонних військах. Нині на межі з Росією працює 6 тисяч українців, однак цього замало. Адже росіяни постійно влаштовують провокації, скаржаться в Держприкордонслужбі. Це і несанкціоновані польоти авіації. Різноманітні вертольоти, літаки, розвідувальні польоти. Це безпілотники, які запускаються. Це вночі розповсюдження слухів про порушення тої чи іншої ділянки кордону і підхід реальних колон техніки до державного кордону. Потім вони уходять.